офісний трилер методу Грьонхольма або терміново потрібен у постановці Дмитра Гусакова, вистава доволі актуальна сьогодні. Вона змушує глядача замислитися над тим, а чи всі методи дозволені на шляху до бажаного. Зараз в Європі є така течія, вона називається офісна драма. Тобто офісні робітники, вони, їх вже стало настільки багато, так що вони відокремилися в якусь окрему таку таке суспільство. Останнім часом і в нас це офісних робітників стає вже все більше, фірми. Тому нам здається, що це буде актуальним, ця п'єса. Тим паче, що ця п'єса про те, на що людина здатна піти, задля того, щоб отримати бажану посаду, бажане місце в тій чи іншій фірмі. Метод Ісая Грьонхольма розроблений спеціально для добору кадрів на роботу в престижну фірму. Ця річ, метод Грьонхольма, вона трошечки така страшна, я вам скажу. Якщо по такій методиці будуть набирати на роботу, то це страшно. Людина, яка мусить відмовитись від всього святого, а тільки задача в нього кінцева – отримати роботу будь-яким способом. Це жахливо. Актори триматимуть інтригу протягом усієї вистави. Відповіді на запитання глядач віднайде самостійно. Матеріал дуже цікавий, складний, цікавий, сучасний. Цікаві характери, цікаві образи. Ви розумієте, легше, напевно, якусь просту взяти річ, таку з простим конфліктом, з простими ситуаціями, якими життєвими і чисто сценічними, там, зав'язка, конфлікт, розв'язка і так далі. Тут зовсім інше, зовсім побудова інша п'єси і постановка, як для від режисера вона вимагала дуже кропіткої роботи, так і від нас, акторів. Наймолодший артист вистави Тарас Юровський є повною протилежністю свого героя – молодика Карлоса. Роль складна, там дуже багато перевтілень різних і, ну, будемо надіятися, що все вийде. Три чоловіки – одна жінка. Характер кар'єристки «Мерседес» артистка Елла Санько тримає в таємниці та відверто розповідає про роботу над виставою. Дуже приємно працювати в нашому маленькому колективі, повірте. Повірте, рідко таке буває. От у нас просто було практично без претензій одне до одного. От те, щоб ми були командою, це 100%. Задоволений грою артистів і режисер. Коли я прочитав цю п'єсу, а це дійсно це рідкість, я побачив в собі саме тих акторів, яких в результаті і вдалося залучити до цієї постановки. З цього приводу трохи переживав, тому що думав, чи вгадав, чи не вгадав. І зараз бачу, що моє якесь внутрішнє передчуття, інтуїція, яка у режисера дуже важлива, не підвела. Вистава розпочнеться о 18:30 і триватиме півтори години.